Мешканців Кіптівської громади подвійне свято. Цими вихідними тут не просто урочисто вітали жінок з 8 березня, а ще й відкривали оновлену глядацьку залу, що у будинку культури. Дуже подобається, дуже гарно, все гарно підібрано. Кольорик гарно підібраний, все красиво, лепка оновлена. В цьому залі була дуже-дуже давно, коли моя подруга виходила ще заміж. І тут був звичайний собі клуб, звичайна сцена, ну нічого такого. А зараз я зайшла, маса вражень. Оновлена зала коштувала близько 3 мільйонів гривень. Це не просто зроблений ремонт, ліпнину там поновили, чи освітлення, чи що. Це комплекс робіт, який є завершеним в цілому. Це є освітлення, це звук, це і одяг сцени, і все тут нове, сидіння, навіть підлога будуть слугувати на роки для жителів громади. Сама ідея відновлення зали виникла майже рік тому. Реалізувати її вдалося завдяки роботі керівництва громади та допомозі депутата Верховної Ради Бориса Приходька. Ми разом спільно розробили ідею цю всю і завдяки співфінансуванню з державного бюджету на кошти соціально-економічного розвитку, а також за рахунок власних коштів Кіптівської громади, ось ми маємо такий глядацький зал. Тут залишилась навіть ліпнина. Володимир Володимирович тоді зразу б сказав. Оце автентична річ, яку не потрібно чіпати. Це наша історія. Велика увага приділялася тому, що є і вентиляція, є і обігрів. Бо в різні періоди року можна проводити тут будь-які заходи. Велику допомогу нам надав депутат Верховної Ради Борис Вікторович Приходько. От з порозумінням поставився до цієї проблематики. Ми плануємо, що це буде не просто закрита зала, а це буде якась приміщення для комерційного використання. Ми бачили, що у нас вже є не тільки глядацька зала, у нас є прекрасний конференц-зал. До речі, в тому конференц-залі 3 роки назад приїздили до нас і спілкувалися ми разом з послами Великої Сімки. Оновлену концертну залу у Кіптівському будинку культури оцінили імениті діячі мистецтв. Просто філармонія, це професійна зала. Думаю, що у цьому приміщенні будуть відбуватися прекрасні заходи, концерти, театральні зустрічі. Зустрічі з відомими артистами, і також Кіптівська громада має дуже багато художніх колективів. Кіптівська громада, вона для нас, для Чернігівщини, це взірець перших громад. І коли вона кілька років тому утворилася, то саме від неї, від її досвіду, відштовхувалися інші громади, за нею йшли. І от я з задоволенням, я як депутат Чернігівської районної ради, я бачу оцей зріст конкретно, розквіт, зростання, хороше ставлення до культури, ну і добробут громади. Поетеса Надія Галковська та композитор Микола Збирацький – автори пісні «Я козачка твоя». Разом з гуртом «Джерела» вони заспівали ліричну версію цієї композиції. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій, сеньоки. Саме театр пісні «Джерела» дарував усім присутнім святковий настрій своїми запальними виступами. А народний депутат Борис Приходько разом з Володимиром Кучмою відзначили квітами, подяками та подарунками активних жінок громади.